Вітаю вас на нашому каналі. Ви дивитесь прогноз погоди. Які плани має природа на вівторок, 23 жовтня? Про це й піде мова у наступні декілька хвилин. У студії для вас працює Олеся Вайнер. Почнемо. Отже, згідно з даними синоптиків, другий робочий день неділі передбачається здебільшого хмарним. Деінде це призведе до дощів, але все ж таки метеорологи обіцяють і короткочасні прояснення на українському небосхилі. Середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 11 градусів. Далі детальніше про синоптичну картину у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 3 до 12 градусів тепла. У Полтаві сонце з'явиться на небі лише у ранкові часи. У Кропивницькому мінлива хмарність прогнозується з ночі до пізнього вечора. Черкаси вкриватимуть хмари зранку і до кінця вівторка. Без опадів. На півдні країни термометри впродовж доби показуватимуть від 7 до 16 градусів з позначкою «плюс». Ясний небосхил передбачається вночі у Сімферополі, зранку в Одесі та вдень у Херсоні. У інший час тут спостерігатиметься невелика хмарність, без дощів. У цей день наші предки спостерігали за місяцем, так як його роги передбачали погоду. Говорили, що вони вказують у той бік, звідки дутимуть вітри. Якщо роги на північ, чекай на швидку зиму. А ось якщо на південь, зима запізнюється. Що ж, побачимо. А тепер про прогнози у західних районах. На заході України температура повітря впродовж доби коливатиметься в межах 4-10 градусів вище за нуль. Майже увесь регіон вкриватимуть сірі хмари протягом вівторка. Лише у Івано-Франковську по обіді можливі невеликі прояснення на небі. Вночі тут прогнозується туман, вранці і після заходу сонця – дощі. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде плюс 2, максимальна денна сягне 10 градусів тепла. Взагалі передбачається мінлива хмарність, але рідкі прояснення не врятують мешканців Чернігова і Житомира від дощу у півдні. На сході України також провіщається хмарність і опади, але разом з тим подекуди спостерігатимуться і прояснення. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 6 до 15 градусів вище за нуль. Атмосферний тиск у цей день складатиме 764 мм ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості повітря очікується вночі – 90%. Швидкість північно-західного вітру – 2,7 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. В Луганській області вночі на термометрах можна побачити 9-10 градусів тепла. А в день прогнозується 13-14, також з позначкою «плюс». У Северодонецьку дощитиме лише у півночі. У Луганську і Алчевську дощові хмари затримуються з ночі до середини дня. У другій половині вівторка буде багато сонячного світла. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 7 до 10 градусів тепла, а у півдні вони сягатимуть максимум плюс 14. Вночі парасольки знадобляться мешканцям Слов'янська і Донецька. У Маріуполі у цей час передбачається сильна хмарність. Однак з першими сонячними променями в області провіщаються постійні прояснення. На Дніпропетровщині вночі очікується плюс 6, а в день – 13-14 градусів тепла. Хмарним небо тут буде у Дніпрі, але тільки опівночі. Тоді ж у місті можливий туман. Зранку до пізнього вечора в області прогнозується лише мінлива хмарність. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температурою повітря від 3 до 9 градусів тепла вночі у Києві передбачається невеликі прояснення. Однак зранку столичний небосхил вкриватимуть сірі хмари, а по обіді почнеться дощ. Ось таку по-справжньому осінню погоду пророкують нам метеорологи на вівторок, 23 жовтня. Але нехай у вашій душі панує бешкетне літо. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі у нашій студії.